Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто прийшов сьогодні, щоб із вдячності помолитися Богові та вшанувати єпископа Сотера Стефана Ортинського, століття його смерті, 125-ліття шашеничого рукоположення і 150-ліття від дня народження. Дякую за дар цього першого епископа для всіх східних католиків в Америці. Ми будемо також молитися за свідчення його святості, за його заступництво за нас. Під час свого візиту в Україну в 2001 році святий папа Іван Павло ІІ проголосив 27 умучників нашої церкви блаженними. І серед них був епископ Микола Чернецький, чиї мощі знаходяться в нашій катедрі, та епископ Величковський. Цікаво, що після проголошення його святішим отцем блаженним, земні рештки епископа Величковського були перенесені з цвинтаря на півночі Віннепегу в Канаді, спеціально збудований гробовець при Українській католицькій церкві святого Йосифа в Віннепегу. Оці редемтористи швидко поширили відомості про нього святого, про цього святого епископа мученика. Люди зізнали, що про благочестиві чесноти епископа мученика і почали молитися до нього, просячи заступництва. Багато чудес здійснилося через це в Канаді та в Америці. Перед тим, поки його тіло покоїлося на цвинтарі, ніхто не повідомляв про жодне чудо. Проголошення папою Іваном Павлом ІІ, біскупом Величковського блаженним, не причинило здійснення цих чудес. Просто ми не молилися. Ми не просили про його заступництво, поки він покоївся в простій могилі на цвинтарі. Сьогодні ми розпочнемо особливу мандрівку молитви. Побожну мандрівку молитви подякую епископу Сотері Ортинському. Його земні рештки покоються в крипті під нами. Ми молимося за його душу. Однак, чи ми дивимося на нього, як на побожне джерело, заступництво на наші потреби? Сьогодні ми почуємо про героїчну жертовність єпископа Сотера, першого єпископа нашої церкви в Америці, заради свого народу. Сучасніший отець Іван Кощак поділиться з нами роздумами про внесок єпископа Сотера в наголошення на життя нашої церкви. Ми вдячні сучаснішому отцеві доктору Іванові Кощаку за ґрунтовне дослідження і присвячення себе написанню праці про єпископа Сотера Ортинського. І ми розпочнемо з роздумів і перейдемо до посильного молитовного прошення за здійснення заступництва єпископа Сотера Ортинського через жертву молитву. Ми започаткуємо культ молитви, щоб дослідити щось могутнє, що, можливо, вже існує, але поки що не усвідомлення нами через нашу байдужість чи небажання просити. Будь ласка, всім своїм єством візьміть участь у сьогоднішній молитві в цій святині Пресвятої Матері Божої. Просіть про її заступництво і поміч
і усвідомлені потенціальної правної сили єпископа Сотера Ортинського. Просимо продовжувати молити щодо нього у своєму щоденному житті. Так ми будемо зростати у вдячності за дар єпископа Ортинського. Знайте, що Бог відповість у якийсь спосіб. Довірте своїй молитві Всевишньому. Thank you for attending today to pray in gratitude as we honor Bishop Soter Stephen Ortynsky on the occasion of the 100th anniversary of his death, the 125th anniversary of his priestly ordination, and the 150th anniversary of his birth. As we give gratitude for the gift of this first bishop for all Eastern Catholics in America, we will also pray for a sign of his holiness for his intercession amidst us. During his visit to Ukraine in 2001, now St. John Paul II recognized 27 martyrs of our church's blessed. Among them were Blessed Nikola Czarnecki, whose relics we have in our cathedral, and Bishop Eliszkowski. And after being declared by the Holy Father as blessed, and Bishop Eliszkowski's remains were transferred from a cemetery north of Winnipeg into a specially built shrine at St. Joseph's Ukrainian Catholic Church in Winnipeg. The Redemptorist Fathers widely disseminated information on this holy martyr bishop. People came to know of the saintly virtues of this bishop martyr and began to pray to him for help. Many, many miracles began to occur throughout Canada and USA. And you know, interesting, there were no such miracles reported earlier while the bishop's remains lay in the cemetery. The recognition by then Pope John Paul II of Bishop Eliszkowski as blessed did not cause these miracles to happen. We just simply did not ask or pray to him for his intercessions while Bishop Eliszkowski lay in that simple grave in the cemetery. Today we begin a special journey, a holy journey, to pray to give in gratitude to Bishop Soter Ortynsky. His earthly remains lie before us in the crypt below this very floor. We pray for you, for his soul. Yet, do we look to him as a source of saintly intercession for our needs? Today we will hear of the heroic sacrifices made by Bishop Soter for his people as the first bishop of the church, our church in America. Very Reverend Dr. Ivan Kuschak will reflect on the heroic contribution of Bishop Soter to the earthly life of our church. And we are grateful to Reverend Dr. Kuschak for his scholarly research and for his dedication to writing about Bishop Soter Ortynsky. His reflections will help us to come to appreciate the saintly sacrifices made by Bishop Soter. We will begin to give thought to the potential of praying for the realization of offering prayers for intercessions by Bishop Soter Ortynsky. We will begin a cult of prayer to explore something powerful which may already exist, but yet not realized because of our indifference to or failure to ask. Please participate with your whole being today in holy prayer in this holy shrine dedicated to the Mother of God. Ask for her intercession in helping us realize the potential saintly power of Bishop Soter. Please continue to offer your prayers in private in your daily life. We will come to grow in our appreciation of the gift of Bishop Ortynsky. And you know that God will act in some way. And trust your prayers to Almighty God. We are especially grateful to our brother bishops, Bishop Paul Hamitsky, the Ukrainian Catholic Eparchy of Stamford, our Auxiliary Bishop of Philadelphia, John Bura, Bishop Emeritus Basil Lawson, the Stamford Eparchy, and Bishop Emeritus John Kudrick of the Byzantine Eparchy of Parma, for your prayer for participation today commemorating the first bishop for all Eastern Catholics in USA. Especially today, the Ukrainian Catholic Church and the Byzantine Catholic Church, the bishops of these churches will read the gospel, reflective when we are one church before we're separating two churches in 1922. But we were one church under Bishop Ortynsky.
Our brother bishops join with the dedicated clergy of our archeparchy surrounding the altar of this magnificent Golden Dome Cathedral honoring the Mother of God. Together with the prayers of our religious sisters and of all you wonderful faithful people, I am confident that the Lord will hear our petitions, reveal his will and direction for us as his followers as we pray in with one voice. We had anticipated today to bless the new museum, but unexpected construction needs prevented this to be prepared properly today, and so we will not be doing that portion we had planned. You are blessed with booklets for the services, so let's now all together pray to our Lord and Savior Jesus Christ and to our Blessed Mother in the beautiful Moleben service that we are gifted with. Slava Isus Hristu. Благословенный Бог наш, завжди поша час і на віки вічні. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Ти Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. І нині посадчас, і навіки вічні, амінь. Сейчас и на веки вечные. Oh.
Святої Евангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, я двері, хто йде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достатку мали. Я добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як отець мій мене знає, і я знаю отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що зне цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Let us be attentive. The Lord said, I am the gate. Whoever enters through me will be saved and will come in and go out and find pasture. A thief comes only to steal and slaughter and destroy. I came so that they might have life and have it more abundantly. I am the good shepherd. A good shepherd lays down his life for the sheep. A hired man who is not a shepherd and whose sheep are not his own
sees a wolf coming and leaves the sheep and runs away, and the wolf catches and scatters them. This is because he works for pay and has no concern for the sheep. I am the good shepherd, and I know mine, and mine know me. Just as the Father knows me, and I know the Father, and I will lay down my life for the sheep. I have other sheep that do not belong to this fold. These also I must lead, and they will hear my voice, and there will be one flock, one shepherd. Слава Ісусу Христу! Нині є деякі слова по-українськи і пізніше по-англійськи. First I will say a few words in Ukrainian, then in English. Нині, дорогі брати і сестри в Христі, ми зібралися прославляти одну людину, одну особу, яка під час свого життя душпастирювала, деякі любили і слухали, а більшості не слухали і не розуміли. Ця особа – Ісус Христос, наш Спаситель. Маючи цю головну думку, ми можемо розмовляти про тих людей, яких Він донині кличе, щоб спів душпастирювали з Ним. Митрополит, слуга Божий, блаженний Шептицький, казав, коли Ісус ніс знаряддя нашого спасіння, Він дістав помочі від Симеона Киренейського, щоби доказати нам, що в кожному поколінню Він уповає на поміч, щоби ми проповідували і носили святу Євангелію аж до краю світу. Владика Сотер, з дому Стефан з охрещення, вступив до Василянського монастиря, щоби служити, не щоби йому служили. Він вибрав як монаше ім'я Сотер, що означає по-грецькому «спаситель», щоби помочи Спасителеві у своїй душпастирській роботі. Він починав в Галичині журнал «Місіонар» своїм товаришем Шептичким і Філасом. Він був, як Шептицький казав, найкращий проповідник, що Василяни видали Галичині. Став ігуменом у місті Львові. Робив свої плани. Мав свою кар'єру перед очима. Думав і очікував поїхати до Бразилії проповідувати Боже Слово. Але Бог інакше приготував йому дорогу. Як Святе Письмо каже, не ви вибрали мене, але я вибрав вас. І він був вибраний приїхати до Америки як владика. Висвятили його на єпископа в катедрі Святого Юра,
І приїхав він до Америки в 1906 році. Перший східний владика в Америці. Південні чи північні? І він так казав про своє душпастирювання, бо вже 40 років в Америці церква наша не мала провід. Каже він, мене не прийняли, але я прийшов служити яко жертва для церкви та віри. Дивно би було, якби мама говорила, не буду я опікуватися своєю дитиною. Їй вже 3 місяці плаче, кричить, не дбає про мене, я вже не буду дбати про ту людину. Ми би казали, що нерозвинена ненормальна мама. Так само і Сотер від початку свого єпископства зрозумів, він приїхав не після своєї волі, але волі Небесного Отця. Один християнський писатель так сказав, є 2 категорії людей. Перша категорія є ті люди, що кажуть Богові, нехай буде воля Твоя, і слухають Бога. А 2 категорія людей є ті люди, якому Бог каже, нехай буде воля Твоя. І так є, як вони хочуть, не як Бог. Владика Соте розумів, який той великий є послух, і чи діти слухають, чи не слухають, чи дорослі хочуть, чи не хочуть, він працює для їхнього добра, не для своє задоволення. Були багато, що помагали, співпрацювали, він лишив по собі багато добрих діл, сиротинці, друкарні, газети, проведіння, багато парафій, багато висвячених священників, але він розумів, він це лишив своєму народові, своїм парафіянам. Для себе лише небесна нагорода від того Спасителя, що сам прийшов віддати своє життя для всіх, для добрих і для недобрих, для злих і для тих, що не хочуть спасіння. Бо добрий пастир залишає 99 і шукає заблукану овечку. Владика Сотер кінець кінців розумів, проповідувати Євангелію, молитися за своїх людей і помагати їм фізично, матеріально і душевно буде вимагати від нього всі сили і Божу ласку. Він посвятився, ніколи не покинув своїх людей і віддав все за них. Більшої любові немає людина, ніж дати життя за своїх людей. Це його свідоцтво і це його спадщина. Хай ми не забудемо, що його робота так само навіть помогла це, що ми нині зібралися і можемо молитися з ним і за нього. Recently, I got a journal in the mail that had the following story. 2 taxidermists are walking by a street, and as is common among people of a common profession,
they began to show off to one another. And the elder among them, as they came in front of a big storefront, said, "Look at this. Can you see through that glass that owl? It's not stuffed right. The talons aren't proportional. The feathers are off kilter. The beak is not straight. And those eyes look cross-eyed. I could have done a better job stuffing this bird." And then the owl looked at them and winked. They looked above and they saw pet store. We sometimes speak about people as if they're stuffed animals. We may criticize them and analyze them that they don't fit the ideal as we would like it. Soter Stephen Ortynsky was not stuffed. He was real. He accomplished great things, and he also had his flaws, his missteps, and his mistakes. In these few words, chronologically, I'd like to present to you a picture of a man, nothing more, of a man called by God to serve people. In many ways, Bishop Soter is an American immigrant story. He originally, as a Brazilian monk in Halicina, wanted to go to Brazil and began to study Portuguese. But as the saying goes, if you want God to laugh, tell him your plans. How many of our lives have turned out the way we planned them? How often one has to adjust, one has to make changes to adapt to what life gives us. Soter was ordained and consecrated a bishop May 12, 1907. And he recalled the words of our Lord, "You have not chosen me, I have chosen you and ordained you that you should go forth and bear fruit, and your fruit should remain. We are in this cathedral partly because of his work. Sometimes people say evil lasts a long time. And the scripture makes that same contention. But it also says that good deeds last to the fifth and the sixth generation. Good things also outlive us and continue to bring blessings to everyone." So he shows up on August 27, 1907, with his secretary, Father Petrievski, in Hoboken, New Jersey. What a beautiful place. He shows up in New Jersey first. You can laugh and you can smile because it's a beautiful thing to be anywhere. And then he comes to New York. The first person to offer him a place to stay is Archbishop Ryan of Philadelphia. But he had to leave and go to South Fork, Pennsylvania, to bless a church, to live there as he had promised while still in Ukraine. Once again, the Good Shepherd has a job to do. He has to work. Now imagine this. You're the only Eastern Catholic bishop in the Western Hemisphere. You have approximately 500,000 faithful, close to 200 plus parishes scattered amongst the 48 states and territories of the United States. And you're the only one. No bishop in Canada yet,
no one in South America, you're it. But he also had a sense of humor. Before he came to America, he shaved his beard, and people didn't recognize him. And the story goes like this. He was on a streetcar interview, and he started talking to someone who began to speak. I heard they consecrated a new bishop, some kind of radical, crazy guy. Thank God they're sending him to America. And they talked in this vein for about 15 minutes until they came to a stop, and the person said, "Father, I don't know you. Who are you?" He goes, "Well, I'm Sota, that crazy radical bishop, and I'm going to the United States." Humor and humility go hand in hand. They remind us that God is at the helm, and his plans are the plans that we are called to speak. His word is the word we are called to proclaim. His will is the will that we are called to do. When he came here, he had a difficult time, as you can imagine. There was a papal letter, Ea Semper, that was put out that he didn't know about, that imposed great difficulties on the Ukrainian Catholic Church, the Ruthenian Catholic Church, and he was silent for a while. In his letters, he said, "I prayed and I was silent. I prayed and people accused me. I was silent and people said, when will he speak?" Well, in January of 1908, he writes a 29-page letter on the occasion of the papal letter, and among other things, he writes this. "This letter was a hardship to our church. It disrespects our traditions. It is an insult." Imagine, the only bishop in the hemisphere speaking publicly, prayerfully, and respectfully for the sake of the salvation of souls against a papal letter. If you remember in the scriptures, there is a tradition of this. When Paul confronts Peter in the letter to the Galatians, and he says, "When I saw Peter and came to Antioch, I opposed him to his face directly because clearly he was wrong." This was an opposition for the sake of the faithful. And in 1914, a papal letter was written to rescind what happened in 1908 and restore many of the rights and privileges that our church has had. People may say, "What do you Ukrainian Catholics and Ruthenian Catholics do?" One thing: we preach the gospel of Jesus Christ. That is our primary mission. Our mission is not to survive. Our mission is to preach and to be faithful. Pope St. John Paul II, who was here in October of 1979, said this about the Eastern Catholic churches: "Our enthusiasm to intensify the quest for harmony in that genuine plurality of forms, the variety of forms, remains the church's ideal." The Catholic Church never wants to have everyone be the same. Holiness, by definition, builds on the human nature of each one of us. Each one of you is different. Each one of us will face different ways, and each one of us will give glory to God in our own very personal way. And so, we exist as a gift of the Holy Spirit to preach the gospel in a very unique way, just as all the Catholic churches do,
And this is our testimony and our testament. As my final word, I want to say this. Bishop Ortynsky, like all of us, had to deal with his own weaknesses, inadequacies, and gifts. And sometimes it's hard to distinguish between them. But there is a beautiful verse in our liturgy before the Our Father where we pray that we may spend the rest of our life in peace and repentance. Let us pray to the Lord. I said a sermon to a young couple I was marrying last week, and I said, no one will ever wish you this before your wedding, but I do, that you might spend your entire life repenting. Because what does repenting mean? When we come to church, we make a metanoia. We make the sign of the cross and we bow to the Lord, reminding us that we have to change every day of our lives to be better. Repentance sometimes is considered by some people to feel sorry for your sins, to cry because you failed, to be even disappointed because you let someone down, which is true. But true repentance is guided by a deeper desire to love. When I do something wrong, as Ortynsky did, we are not sorry because we failed only. We are not disappointed only, which we are. But we get up and try again because we love you. Because we love God, and because we love ourselves. It is easy to say, I give up. It is difficult to say, I will try again, not because I believe I can, but I believe that God can in me, that His amazing grace can do great things in me. And so Bishop Ortynsky leaves us a great testimony, like a good pastor who hears the voice of his sheep, and his sheep his hear voice. He never left us. He is buried in the crypt below us, reminding us, the good pastor lays down his life for his sheep. He never ended up in Brazil. He never saw his own country again or his loved ones. He left everything to follow Christ. He didn't say, my will be done. He said to God, your will be done. And as hard as his life was, as much as people sometimes didn't listen, as much as sometimes he was disappointed in himself, he spent his life repenting because he loved enough to try again and again until the Lord took him to his just reward. That's love. Never leaving, never giving up the effort, but always loving and trying. Slava Isusu Christo. Пресвятая Дева Мария, премилосердна Богородице, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. O Mary, Mother of God, pray for us.
Christ, our God, and save all those who place their trust in you. Мати первічної любові, радуйся, спасай тишу, надіюся на тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся, спаси тих, що надіються на тебе. Дочата Діво, радуйся, спасай тих, що надіються на тебе. Діво світліша, ніж херовими, радуйся, спаси тих, що надіються на тебе. And save all those who place their trust in you. Святая Богородице, спаси нас. Rejoice, Mary, untainted dove, and save all those who place their trust in you. Святая Богородице, спаси нас. Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що надіються на тебе. Святая Богородице, спаси нас. Rejoice, Mary, gracious example of virgins, and save all those who place their trust in you. Святая Богородице, спаси нас. Марії, покрови світу, більше, ніж небеса, радуйся і спасай тих, що надіються на тебе. Святая Богородице, спаси нас. Rejoice, Mary, our intercessor before the just judge, and save all those who place their trust in you. Марія, потіко запоканих, радуйся і спасай тих, що надіються на тебе. Святая Богородице, спаси нас. Rejoice, Mary, refuge of sinners, and save all those who place their trust in you. Посередниця, яка не покинулась по своєму спині, радуйся і спасай ти, що надіються на тебе. Rejoice, Mary, the only chaste and most blessed one, and save all those who place their trust in you. Okay.
слухай, дочко, і спогляні на хилимуко твоє. Mother of God, our hope, refuge of orphans, defense of the harborless, joy of the afflicted, patroness of the harassed, you see our misery and our afflictions. Help us because we are weak. Lead us because we are strangers in this valley of tears, for you know our suffering. Help us to overcome them, for we have no other helper but you. We have no defender, no other gracious consoler but you, O Mother of God. Guard and protect us forever. Amen. Have mercy on us, O God, according to your great mercy. We pray to you, hear us, and have mercy. Lord, have mercy, Lord, have mercy. We pray with grateful hearts to you, Lord, for the gift of your faithful servant, Bishop Soter Stephen Ortynsky, who, as the first shepherd of our faithful in the United States, establish the ecclesiastical foundation of our church in America with great dedication and zeal. Hear us and have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May be inspired by the example of perseverance and holiness shown by Bishop Ortynsky, zealously accepting your invitation to assist in the mission of the Church, to evangelize and to seek the salvation of souls
hear us and have mercy. Lord, have mercy, Lord, have mercy. Lord, have mercy. We pray that as an example of holiness and humility, Bishop Soter Ortynsky may become an intercessor for our needs, afflictions, and petitions in the heavenly kingdom, and that through our prayer he may be deemed worthy of the honor of beatification. Hear us and have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, ласкавий Господи, зглянься милосердно, і зціли, потіш, та захисти український народ, що хоче єдності, рівноправ'я, свободи, вислухай милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І молимося Святому Духові відкрити наші серця та розум, та сповнити їх мудрістю і ласкою, щоб страждання від війни та насилля припинилося у цілому світі, і щоб державності України та всіх країн були належно дотримані. Молимося і милостивно Пування всі кінців землі йти, що далеко повіють по моря, змилосердися над нами, Христик, ми помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіку любить. Бог є тобі, слава співдаємо, Отцеві і Синові, Святому Духові, нині повсяк час і навіки вічні. Умиленням усі голови проклонивши Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Всі молилися молитву за біатифікацію в двох мовах. Господи Ісусе Христе, від часу Твого першого покликання, Ти апостолем, Ти голосив вірні, побожному, посвяченим пастирем, провадив Твою церкву через віки. Святі Свята радісно дякуємо тобі за благословення нашої церкви першим епископом Сотером Стефаном Ортинським, подібне Абрам Сотору Соліті, який залишив свою землю, подібне Сотер Стефан Ортинський, стосував свою батьківщину в Україні і прийшов в землю американського, щоб вести вірі і стати духовним проповідником, Татком і першим епископом для всіх рідних потомків Сполучених Штатів. Ми молимося, щоб Владико Сотер Ортинський, через єрейство Господи та покорі, став заступником нашої потреби, хвороби та прохання Царства Небесного перед Господом Богом, і щоб нашим молитвами він усвоїв цю славу велику, блаженного, як вірні слова, Lord Jesus Christ, from your first calling of your disciples, you have blessed the faithful with pious and dedicated shepherds to guide and lead your church throughout the ages. With gratitude and joy, we thank you for blessing our church with its first shepherd, Bishop Soter Stephen Ortynsky. Like Abraham in the Old Testament, who left his homeland, Bishop Soter Stephen Ortynsky left his homeland, Ukraine, and came to the land of America to serve our faithful, where he became the spiritual father and first bishop for all Eastern Catholics in the United States. Pray that as an exemplar of holiness, humility,
Bishop Soter Ortynsky, may become an intercession for our needs, afflictions, and petitions, and have our kingdom, and that for our prayers, he may be the worthy of the honor of your invitation, for we are standing faithful servant in your kingdom, our birth. Wisdom, честность, Слава тобі, Христе Боже, повані наше, слава тобі. Благословений Бог наш, завжди пошлет час і на віки вічні. Святий Боже, святий крепкий, святий небесний пам'ять, милуй нас. Чоловіко, Люче.
мосу покій душі помалу слугевал Божого владики Сотера, що працюши йому всяко перешеною, добровільному і недобровільному. Christ, our immortal King and our God, for the mercy of God, for the kingdom of heaven, and for the forgiveness of his sin. Let us pray to the Lord. God, our spirits of all flesh, you trampled down, you made the path of a powerless, you gave life to your own. Now, Lord, to the soul of your servant, Bishop Soter, who has fallen asleep, grant rest in a place of light, a place of order, a place of tranquility, from which pain, sorrow, and mourning have fled. As the good and loving God, forgive every sin of thought, word, or deed is committed. There is no one who will live and will not sin. You alone are sinless. Your justice is everlasting justice. Your word is true. Потає воскресіння життя, опеки помилого, Согиб Твого, Владика Сотера, Христе Боже, нас Тобі славу видимо, видимо, безчастан Твоїм осем і пришитим і благим, і ще тотворим Твоїм духом, ніні повша час і навіки вічні. Премудрість, Славне Сихане Апостоле, преподобне поносе Отців наших і всі душу Слуги Твого Владика Сотера, що приставши від нас, восела правду солидне лоне врана покої, і до прави залишить нас помили, як благі і чолові полов. Blessed sleep grant you to the rest, O Lord, to ever to remember your servant, Bishop Soter, make his memory everlasting, O blessed and most spending each day, O pokoj podaj, Господе, пошел час поминану, послузи Твоєму владицеві Сотеру, вічною пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Your Excellency, Archbishop Stefan, Your Excellencies, Bishops, Reverend Priests, Deacons, Seminarians, Venerable Sisters, Representatives from Providence Association, PLAST, SUM, all our dear faithful, and all our guests present here. It's my pleasure and honor as a rector to welcome all of you in our beautiful Ukrainian Catholic Cathedral here in Philadelphia. At this remarkable celebration in the blessed memory, Bishop Soter Stephen Ortynsky. And along with this greeting, I would like to thank all of you and everyone for coming, for dedicating of your time, and thus being a part of the great community of God's people. Special thanks for your prayers, for a beautiful participation in the singing, as we all glorified our Lord Jesus Christ, His Blessed Mother, and asked for special mediation through the blessed memory Bishop Soter Ortynsky. Пресвященний Владико Стефане, Пресвященні Владики, Всечесні Отці, діякони, семінаристи, преподобні сестри, представники проведіння пласту, сум, всі дорогі наші вірні, а також гості присутні тут в нашому храмі сьогодні. Для мене, як директора, є велика честь, а також і приємність вітати всіх вас в нашій Українській католицькій катедрі непорочного зачаття в Філадельфії. З нагоди святкування, вшанування блаженної пам'яті кир Сотера Стефана Ортинського. Разом з цим хочу скласти щиру вдячність за вам всім за спільну присутність, якою ми, власне, підтверджуємо, що належимо всі до великої родини Божих дітей. Особлива вдячність за молитовну участь, за прекрасний спів, яким ми разом прославляли Господа нашого Ісуса Христа, Його Божу Матір, а також випростували особливих ласк за посередництвом єпископа Сотера Ортинського. This dream prize concludes our services today, and while leaving the cathedral, we'll have the opportunity to have a Bishop Ortynsky's calendar at the end to exit our church today. Even though this calendar was prepared still in 2007, upon commemoration of his 100th anniversary coming to the United States of America. But that calendar contains some pictures and beautiful information about his work, his accomplishments, his struggles while working as the first bishop in America. So you're welcome to take those calendars for yourself. And now, all are invited to our parish hall for light refreshments, and upon that, have a safe trip to your homes. Цим, власне, до Євхаристі закінчуємо наші сьогоднішні богослужіння. При виході з катедри ви можете взяти собі календарі, котрі були приготовані з нагоди сторіччя приїзду Сотера Ортинського до Америки з 2007 році приготовані календарі. Але вони мають цікаву інформацію, фотографії про його працю, про його діяльність, про його здобутки, будучи тут єпископом, першим єпископом в Америці. Прискаво собі просимо взяти ці календарі. А зараз щиросердечно запрошуємо всіх до нашої катедральної зали на легеньку перекуску, кави солодкі, а також бажаємо вам щасливої дороги до ваших домівок. May God bless us all. Слава Ісусу Христу!